Судове засідання розпочалося об 11-й годині. Представника позивача Мінсоцполітики на ньому не було. Під час засідання адвокат відповідача управління у справах сім'ї та молоді Ростислав Небельський заявив клопотання, що дана справа підлягає розгляду не у господарському, а в адміністративному суді. Просимо суд врахувати правову позицію, ухвалену касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду України від 19 грудня 2018 року у справі 147/702/17. Я хотів би передати одну з примірників цієї постанови до суду. В цій справі, Ваша честь, як і ми вже неодноразово наголошували, касаційний адміністративний суд виходив з того, що досліджував певну угоду, в даному випадку договір, і прийшло до висновку, що цей договір не є цивільно-правовим чи господарсько-правовим. В даному випадку угода базується на не на приватно-правових, а на публічно-правових відносинах. Це є адміністративний договір, і розгляд цієї справи господарським судом суперечитимуть заданням господарського судочинства. Суддя Ірина Гирило надала слово Ігорю Стефанєву, представнику третьої сторони Державної аудиторської служби України, яка здійснювала перевірку законності відправлення дітей до Молодої гвардії. Дана позиція, слів заслухана, але достоменно невідома. Позиція Верховного суду до відома вас? Так. Ми отримали тільки що, але проаналізувати в сукупності всі пункти, воно досить об'ємне, не було можливості. Після цього суддя Ірина Гирила оголосила перерву. З метою вивчення останній суд вважає за доцільне оголосити судовому засіданню перерву. Відповідно, судом оголошується перерва до 10 годин 30 хвилин 6 березня 2019 року. Відповідач Ігор Чорний розповів, Міністерство соціальної політики позивається не тільки до управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Міністерство соціальної політики України позивається до управлінь, до департаментів по всій Україні. Нам приписують вину, що ми направили три категорії нецільове використання коштів по направленню дітей трьох категорій. Зокрема, це діти, які перебувають на диспансерному обліку. Міністерство ставить нам вину те, що ми направляли дітей, які перебувають на диспансерному обліку, але форма довідки була не тої форми. Хоча і діагноз, і всі решта є просто на іншій довідці. Але, знову ж таки, своїм положенням міністерство прописало, що з однією тої самої довідкою діти мають здати і нам оригінал довідки, і такий самий оригінал вони повинні взяти з собою Молоду гвардію, коли йдуть на відпочинок, для того, щоб показати їм догляд стан свого здоров'я. Оскільки лікарі не видають двох однакових довідок, то два оригінали однієї довідки. Одну довідку діти з собою брали Молоду гвардію, а іншої форми просто була в нас. Де, знову ж таки, я кажу, є всі печатки лікарів, штамби поліклінік про те, що ти на перебуванні на диспансерному обліку. З діагнозом 7, отже, ми мали повне право їх направляти. Це перша вимога. Друга вимога, міністерство вважає, що це Держаудитслужба вважала, і міністерство також дотримується цієї думки, що у 2015 році ми направили дитину з багатодітної сім'ї на оздоровний відпочинок, але знову ж таки положення прописано, що дитина має їхати і має з собою мати посвідчення багатодітної родини. Це такий документ у вигляді паспорта, але свого часу у 2014 році, 15-му, у зв'язку із складним економічним становищем, дані посвідчення просто не випускалися в державі, не виготовлялися. І для того, щоб діти, сім'ї мали право на пільги, їм видавалася довідка, де писав, що людина є з багатодітної сім'ї чи дитина, і щоб користувалися далі пільгами, щоб не порушувати закон про охорону дитинства, про оздоровлення, ми направили дитину на підставі довідки про те, що вона є багатодітна сім'я, є всі виписки, всі цей. От нам просто приписали вину, що дитина просто поїхала без посвідчення. Ігор Стефанєв, представник Державної аудиторської служби України, від коментарів відмовився. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.